Нічого не підозрюючи, ранком Олександр поїхав на роботу і вже у дорозі виявив – зв'язок ліг. Побачив, що взагалі відсутня антенка, немає зв'язку, я перегрузив телефон, нічого не допомогло, включив іншого оператора і він запрацював. А потім, коли я їхав в дорозі, до мене почали надходити повідомлення, які були відправлені по півтори години тому назад. І я зрозумів, що проблема зі зв'язком. У компанії постачальника послуг одразу наголосили – це був технічний збій. І виник він не лише у Дніпропетровській області. У східних та північних регіонах України все ще можуть виникати деякі складнощі зі зв'язком, але протягом 30 хвилин вони будуть вирішені. А чи помітили збій дніпряни та що роблять у таких ситуаціях? Ну, десь так на початку 10-ї, ну, коли знадобився, я зрозуміла, що взагалі показує, що немає ані зв'язку, ані інтернету, нічого. Ну. Що робили в той момент? Ну, що? Перезавантажила, як щось працює, щось є. Люди їхали в транспорті і всі жалували, що нема Київстара сьогодні. Ну, це неприємно, звісно. Шукаємо шляхи. Немає ані зв'язку, ані інтернету. Що ж радять робити фахівці? Скористатися національним роумінгом. Це дозволить підключитися до іншого оператора без зміни сім-карт і тарифів. Як це зробити? Перше, вимкніть автовибір мережі. Якщо у вас Android, зайдіть у налаштування «Мобільна мережа – оператор». Якщо iOS – параметри, стільникові дані, вибір мережі. Друге, знайдіть та виберіть будь-якого оператора. Якщо не вдалося, спробуйте ще раз. Третє, перевірте, чи можна зателефонувати або відправити SMS. Та навіть коли зв'язку немає, дніпряни не засмучуються. Намагаються ставитися до цього з гумором і створюють меми. Кохана не відповідає. Мабуть, у неї Київстар. Алло, Галя, Київстар помер. Ісус воскрес. І він воскресне. Бути завжди на зв'язку та гарного настрою вам бажають Альбіна Гриненко, Данило Варава, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».